Хоч ти і молодий, але ти вже маєш думати про своє майбутнє, тому що у нас не буде пенсій. А навіть якщо вони і будуть, то це буде 1500 гривень, 2000 гривень, що яких вистачить, дай Боже, на комуналку. Я думаю, це не наша мрія. І стоїть питання, що ми можемо вже робити зараз, щоб забезпечити собі гідну старість. Дивись це відео до кінця, тому що ця тема дуже важлива, в нас стосується кожного. Спочатку, перед тим, як взагалі говорити про пенсії, треба розуміти їх суть. Давай обговоримо, як вони виникли. Пенсії взагалі виникли, коли вже розвинулася індустріальна революція. До індустріальної революції 90-95% людей жили в селах. І там основною пенсією було це ваші діти. Якщо ви їх адекватно виховали, то ви на старості жили з ними, доглядали внуків. Коли почалася промислова революція, люди з сіл почали переїжджати в міста, в квартири, де вже не можна жити одночасно великій кількості людей. І так як люди вже перестали працювати не на полі, а на заводах, тому і утворилися пенсії, бо об'єктивно важко працювати на якомусь сталому заводі, де ви лєте сталь після 60 років, бо багато фізичної праці, чи в шахті після 60 років працювати майже нереально. Тому працюючи на заводі, там з 20 до 60 вам давали пенсію. Але тут важливий є нюанс, ми будемо використовувати зараз дані по Британії, тому що вони мають хорошу статистику. Люди почали виходити на пенсію, коли їм був 60 років. Середня тривалість життя в Британії для чоловіків в 1940 році було 61 рік. Тобто ви в середньому доживали 2 роки після виходу на пенсію. Зрозуміло, що хтось помер в 40, хтось помер в 65-70, ну, середня по палаті. Тобто, взагалі, невеличка частина людей доживала і використовувала цю пенсію. Щоб не чекати пенсію від держави, я вже накопичую свій капітал за допомогою трейдингу та криптовалюти. Якщо тобі цікаво дізнатися, як професія трейдер може змінити твоє майбутнє та допоможе тобі забезпечити твою зрілість, старість і життя, реєструйся на безкоштовний марафон, посилання буде в описі, де ми поділимося з тобою усіма секретами, щоб ти почав уникати помилок і робити зразу перші результати. Ще раз, посилання під відео, заповни форму і тоді ти отримаєш доступ. Щоб візуально побачити, як це взагалі виглядало, я знайшов статистику, яку тільки зміг. Це Британія, 1950 рік. Ось так виглядає піраміда людей. Це є скільки людей взагалі живе. І як ви бачите, я відмітив після 60, це якраз оці, хто пенсіонери. А від 20 до 60 це якраз працюючі, це ті, хто забезпечують пенсіонерів. Так і працює пенсійна система, що ті, хто зараз працює, вони забезпечують пенсіонерів. Тобто немає ніякого фонду. І якщо зараз не будуть платити, то пенсіонери не будуть мати гроші. Якщо ви навіть візуально подивитесь, пенсіонерів від працюючих в 5, може 6, а може навіть і 7 разів менше. Тобто в такому випадку ця система може адекватно працювати, жити і всі будуть мати пенсію. Але ми живемо в Україні, і ми мусимо дивитися, яка в нас ситуація. Дивіться, статистика за 2025 рік. По міжнародним даним в Україні вони показують, живе 38 мільйонів населення. Ну, насправді десь 28, тому що окуповані території по міжнародному праву належать Україні. І, відповідно, хто там живе, вони записують сюди. Плюс мігрантів тяжко порахувати, тому об'єктивно до 30. Ось така наша піраміда зараз. Якщо ви замітили, внизу йде постійне скорочення, йде дуже сильне скорочення. І якщо ви подивитесь проекцію, яку зараз роблять економісти, приблизно на 2060 рік, це якраз мій вік виходу на пенсію, що ви бачите? Правильно, ви бачите, що буде пенсіонерів більше, а може так само, як і працюючих. Можливо, буде співвідношення 1 до 1,5, тому подібне. Тобто, навіть чисто математично нереально буде виплатити пенсії. Хто щоб зараз не розказував, які би політики вам би казки не розказували, що давайте заберемо в депутатів, олігархів і тому подібне. Не буде цього, тому що немає основи. І, відповідно, ви маєте зараз задати собі питання, що робити. Перше, я вам щиро рекомендую в першу чергу інвестувати в себе. Чому саме в себе? Тому що ви є ваш найцінніший актив. Чи ви кудись переїдете, чи ще щось. Ви можете поміняти професію, заробляючи там з $300, почати заробляти 800. І для вашого життя це будуть кардинальні зміни. Вивчити додаткову мову, освоїти роботу з комп'ютером. Тобто, в першу чергу, я завжди всім, хто особливо тільки стартує, рекомендую інвестувати в себе. До речі, ми вам допомагаємо інвестувати в себе. В описі під відео безкоштовний марафон, ви нічого не платите, а вивчаєте професію трейдера. Друге, ви
вивчайте ті професії, які ви можете виконувати навіть коли будете старими. Все, що зв'язано з комп'ютером, трейдинг, інвестиції, побудова портфелю. Тобто вчіться постійно бути на слуху, вивчати, що от зараз працює і тому подібне. Ну і третє, заводьте дітей, тому що об'єктивно зараз моя бабця, в неї є 4 дітей, моя мама, 2 тіток і дядько. І вони дуже гарно бабцю забезпечують, і бабця щаслива, і діти щасливі, що вони не самі. У вас є єдиний варіант, або ви самі, або у вас буде сім'я, з якою ви будете і будете утримувати. Тому дуже цікавий час живе. Щоб більше углублитися в тему трейдингу, я для вас підготував нове відео по тему, що я зрозумів в трейдингу після 10 років, тому що якщо ви особливо новачок, воно вам скоротить дуже багато часу, щоб ви не повторювали моїх помилок, а зразу робили круті результати. Тому дивіться це відео і думайте про своє майбутнє вже зараз.